Зірка Голлівуду Кіану Рівз в українських підручниках історії. Актор потрапив у книгу не за професійні здобутки, а як будівельник. Фото актора вмонтували до знаменитого знімка «Обід на Хмарочосі» 1932 року. Цей варіант світлини і надрукували на сторінці підручника. Думки громадськості щодо цього курйозу розділилися. Випадковість чи навмисна витівка? Автор підручника, історик і дослідник Ігор Щупак пояснює, що світлину із актором замість оригіналу додали помилково. Цю деталь помітили вже після друку перших примірників. Однак автор вирішив цей варіант залишити, щоб таким чином перевірити учнів на уважність. Інтернет-мем «Сумний Кіану» за 10 років поширювали незлічену кількість разів у різних образах. Тепер він і в українському підручнику для десятикласників. Я побачив цю ілюстрацію з мемом тільки тоді, коли вже був готовий оригінал макет. Звичайно, що можна було це поміняти. Я вирішив, нехай воно залишається. Я хотів пересвідчитися, наскільки уважно працюють з підручниками і вчителі, і учні, і наскільки цікаво їм залучати до навчального процесу не просто текст, а таблиці, схеми, ілюстрації і таке інше.